Witajcie, witajcie serdecznie na moim kanale Ludmila Cyganková i rozmawiamy dalej, jak zmieniać swoje życie, co trzeba robić. Mówię na swoim przykładzie. Na końcu zimy, na początku wiosny, ja już zaczęła zrozumiała, że ja powinna coś zrobić w moim życiu, zmienić miejsce tworzenia i wybrała Francję. Jak to nie dziwne brzmi, południe Francji, Lazurowe obrzeże, Nice. Bardzo wysoko, jak to mówится. Але wszystko jedno, проаналізувала на ілі можливе, отжутила всі страхи, блокади і почала діяти. Ну, перед всім спочатку або то одразу психологічно себе будуєш, програмуєш свою підсвідомість, перед всім треба спитати у себе, у своїй душі, в всесвіті, в Бога, чи то направду добрий керунок. І якщо бачиш, нема таких моцних перешкод, то, можливо, то твій керунок. Поїхала я перший раз в Марцу сама, щоб почути себе в тих варунках. Очевидно, мені сподобалось, Ніца, клімат. Пізніше, в середку мая, ми поїхали з менеджером. Мені на початок було з ним дуже тяжко, для того, що він чоловік раціональний, одразу почав прилічувати все в 4 рази. О, Боже мій, які то дорогі, забачу, які то ціни, і одразу множив на 4. Але все єдне йому теж сподобалось, дуже добре себе чули, і вже копалися у морі, на променаді англійській променаді, яка довгість має 7 кілометрів спацерували. Ну, не 7 кілометрів, але якийсь кавалик спацерували, і то плевали. Я почала малювати, вийшла до завершення артистів-сеньорів, малювала з ними на плацу Гарібальді, пізніше на так, есть Марше де Флёр, торговиска квятов. Дуже добре малювалася. Венус мене не покинув, і в таких варунках супер малювалася. І навіть пару образів намалювала. При оказі навіть ми почастувалися засілкам, яким привозили з Монако. І я навіть мисля, для чого я пішла по тим засілок, ну, їдзення. Це Бог хоче показати мені тим. І зрозуміло, Бог хотів показати, що ти не умреш з голоду тут. Тільки мішкання. Мішкання треба помислити, як то зробити, щоб було тобі стати. Ну, правда, я ще не спродала ні одного образу. Тому там ще в честі була спродана, але спродавала біжутерію фірми Аранда з кришталами Сваровського. Ну, то вже додала якби таку теж віри, що то можна заробити навіть в такому віку, як я. Було чудово, сподобалось мені. І для того я зараз працюю фізично в тим керунку, поїхала, почала французьку мову вчити, навіть малюю образи ружні на французький темат, прошу побачити, зараз малюю таке вино, виногрона, сир, ще не докончений той образ, або той образ, бачите, там з тилу дівчина на тлі моря лазурового, або на нартах, або на яхті плине. Малюю в тим керунку. І, очевидно, хоче поїхати ще раз, ще спробувати. Раз я вже цей проєкт проаналізувала, раз почала вже його реалізувати поволі, то всі блокади, всі страхи стараємося отжучити. І для того, якщо ви помисляли, що треба щось змінити, щось зробити в своєму житті, то прошу вас, не денервуйте. Якщо вже вважаєте, що треба йти в тим керунку, йдіть. Йдіть без нервів, без страхів, без блокад. Просто йдіть, обсервуйте. Але при тим, очевидно, попросте Бога, Бога Всесвят, щоб вам показали, чи, напевно, тут добрий керунок. І якщо не бійте за дуже пшешку,
якби Бог вам позвання, Всесвіт позвання і в керунку реалізації того проєкту, ну то значить добре. І мові, те блокади, те страхи не потрібно, вони тільки забирають енергію. І забачте, якщо ви будете крок по кроку робити, програмувати себе, свою підсвідомість в реалізації своїх мажень, все у вас по волі буде. Тільки терплівості, терплівості і будування віри. Віри, що тебе стати на всіско. Ти можеш в кожній хвилі, в кожному віку змінити своє життя. Життя вам всього-всього доброго. До відзення!